Жовтень радує українців серпневою погодою. Синоптики вже зафіксували 3 температурних рекорди у столиці. Як довго ще триватиме бабине літо та які природні аномалії воно викликало цього року, з'ясовували мої колеги. Без павутиння з рекордною температурою наприкінці жовтня замість вересня. Останні роки саме таким українці спостерігають бабине літо. Це ж така осінь стоїть, необикновенна, плюсова. Ходимо, любуємося, знімаємо. При плюс 24 на вулиці на одному зі столичних бульварів зацвіли сакури – дерева, які зазвичай розквітають навесні. Я біжала із Троєщини, добіжала до парку Кіото, біжала весь парк Кіото. Сакур не дійшла, добіжала до сюди, обійшла весь бульвар і от знайшла одне дерево. Прекрасно. Осінь дуже красива і от воно того стоїло. Втім, подібні природні аномалії спостерігають не лише у столиці. У Дніпрі на центральному проспекті зацвіли каштани, а у Херсоні – бузок. На думку спеціалістів, такі природні явища можуть нашкодити врожаю наступного року. Чим це можна об'яснити? А об'яснити це можна наступним. Сентябрь оказався, начало було дуже хороше, теплий теж, а вторая половина була дуже холодною. Це плохо для рослин, тому що вони в результаті втрачають сили. Потому что это не, урожая же никакого не может быть за счет того, что они зацвели. Говорят, что это новое для Украины, это уже не новое. Но то, что это является результатом глобального потепления, конечно. За словами українських метеорологів, великі перепади температури – це наслідок глобального потепління. І хоча зміна клімату – тема, яка з часом хвилює все більше активістів по всьому світу, зупинити цей процес або змінити його наслідки навряд чи можливо. Каким образом влияет глобальное потепление на через температуру за счет неустойчивости? То есть резкое похолодание до отрицательных температур ночью, резкое повышение до 30 градусов днем. Засадить хоть все зелеными растениями мы не улучшим. Глобальное потепление не остановится. Тенденция у нього дуже велика, і не тільки за счет антропогенної діяльності. За прогнозами синоптиків, різкі зміни погоди чекають на українців і взимку. А насолоджуватись теплом бабиного літа можна буде ще майже тиждень. Ірина Розова, Володимир Самченко, Василь Сініцин, Олена Мендалюк та Іван Біленко. Подробиці – телеканал «Інтер».